Їхня справа – боронити державу. Їхня – лікувати душі. Христос страждає. Вони орудують смертельною зброєю. Вони проповідують Слово Боже. Говоримо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Вони мають різний життєвий шлях, вік та уподобання, та об'єднує їх єдине – служіння Богу. Отець Антоній та ієромонах Віталій. Чоловіки приїхали в зону АТО із Кам'янця-Подільського. Їхній шлях як священнослужителів розпочався досить давно. Шлях мій, як би сказати, до священства, в загальному, найперше до монашого покликання, якби розпочався так вже більш усвідомлено після армії. Вже я також служив в армії в свій час. Ось, і після армії вже... Ну, якийсь ще період працював, там рік-два роки, десь біля двох років, ось, і пізніше вже пішов безпосередньо в монастир. Це був десь рік 1998 рік, коли прийшов в монастир. В армії тоді приснилося, що я священик і служу літургію. От, і ніколи я не думав, що я буду священником. Через два роки сказали, що Івано-Франківську відкриває духовну семінарію Греко-католицька церква. І я так, якось, скажімо, спонтанно, чисто, але це знову не було чисто моє якесь таке бажання, але так діяв Святий Дух. От і молитви, напевно, тих людей, які молилися колись за мене, чи за покликання до священства, я опинився в семінарії. Через духовне покликання чоловіки вирушили на схід, аби словом і вірою зміцнити українську армію. Думав і мріяв давно вже, щоб поїхати, бо багато священників наших їдуть сюди, на схід, капеланами, от, але якось в мене не виходило. Отець Віталій мені запропонував, каже, може, поїдемо разом. Я з радістю відгукнувся і дякую отцеві, що він мені допоміг в цьому. На запитання, чому священики не уникнули війни, відповідають чітко та однозначно. Церква повніє, думаю, кожен з нас переконаний є, не то, що переконаний, але знає і вірить в те, що ми захищаємо свою державу, свої сім'ї, своїх ближніх, ось, свої родини, і тому ми нікого не завойовуємо, і властиво, що ми тільки стоїмо на захисті. Атовці зізнаються, тут, на війні, просто необхідно вірити. Людині хочеться в щось вірити, там, крім того, що потрібно захищати свою землю, свою сім'ю, свою країну. Ще потрібно щось духовне. Та я кожного ранку в Широкіно, там, де бойові дії, там, де стріляють, кожного ранку просипаюся, я відкриваю очі і кажу, Боже, ти мені дав пережити цю ніч. І я не залишився під обломками цього будинку, мої побратими живі. Для мене починається новий день, збережи мене. Капелан морально піднімає дух людей, морально вертає, і так же і вертає же рідня, і земля, і то все, коли ти з рідними поговориш, і тому подобне, і, звісно, воно все. Ну, капелан дуже велику роль грає в цій війні. Мені кажеться, без капеланів дуже важко би було. Дарина Денисенко, Михайло Габрух із Донбасу для інформаційного випуску.